Очень хочу побывать на Олимпе. Говорят, там все небожители собрались. А как нам до этого Олимпа добраться? Спросим у кого-то. Так мы же греческого не знаем. Тогда нужно выучить. Маленькі моделі Happy Kids встали на фінішну пряму. Валізи вже зібрані і попереду на них чекає найголовніше випробування – конкурс в Греції, приготування до котрого тривали майже півроку. Обов'язковим етапом підготовки є уроки грецької мови. Звичайно, вивчити за кілька занять її неможливо, проте дівчата дуже старалися. З цим греческим можна запутатися. Не. Как это не? Не – это да. А как это сказать нет? Охи. А ось і перші результати. Майбутні учасниці конкурсу Children Professional Model of the World уже готові представити себе високому журі грецькою мовою. Херете, Мелена Ліза, імете Катріон Хронон, Херомай Пусевлепо Олус. Каліспера, Мелена Крістіна, іме Декатасарон Хронон. Ясас, Мелена Ілона, інфа Апатин Україна, Апатин Палі Херсон. Іме Декапенджа Хронон Палі, Ірфа Гімнасіо. Попрацювавши в класі, маленькі моделі продовжили заняття на вулиці. Отправляясь в новую страну, мы решили побольше узнать о ее культуре. Кстати, именно в Греции сложились классические идеалы красоты. Справді, для багатьох дівчат така далека подорож перша в житті, хоча є тут і досвідчені мандрівниці. Проте, коли опиняєшся в нових обставинах, варто дізнатися побільше дрібниць. Ми узнали, що греки просипаються в 5 утра і ложаться поздно. Устанем, наверное. Зато не в обед отдыхают. Называется это сиеста. И поспать, и поесть можно. А что они едят? Я хочу попробовать греческую кухню. Фастфуд они едят. А как же идеалы красоты? Греческий фастфуд. Самый качественный фастфуд в Европе. Але найбільше красун зацікавили міфи та легенди стародавньої Греції. Уже скоро вони самі зможуть доторкнутися до цих прадавніх легенд. А поки що дівчата спробували розібратися у генеалогічному дереві давньогрецьких богинь. Я слышала, що грецькі богині поспорили, хто красивіє. І почалась Троянська війна. І так зрозуміло, хто красивіє. Хто? Ми, звісно. От поїдемо в Грецію і всім покажемо. Богиня красоты? Афродита. Нет, я Артемида. Нам вообще нужна богиня красоты, чтоб в конкурсе победить. Я за нее. И чем ты нам поможешь? Я научу вас попадать прямо в цель. Вивчати культуру країни на свіжому повітрі та граючись може виявитись справді захоплюючою пригодою, особливо якщо зустріти десь між дерев майже справжню богиню. Ти ж богиня правосуддя? Фемида. А можно, чтобы меня судьи в конкурсе выбрали? Не могу, я тебя не вижу. К тому же я очень честная. А я тебе свое имя скажу. Побеждает сильнейшая. Это же про нас. Пожелайте удачи, друзья, чтобы мы привезли в наш город победу.